до подій місцевих розпізнавати інсульт, зробити штучне дихання та допомогти людині, яка втратила свідомість. Навчитися надавати домедичну допомогу. Миколаївці мали можливість на спеціальному тренінгу. Тренінг має назву «Знання – це життя». Розпочався у жовтні і розрахований на рік. Інструктор з домедичної допомоги Павло Бузняк викладає такі курси військовим та поліцейським. Відтепер відвідати безкоштовні заняття має можливість кожен охочий. Ми перед собою ставимо цель – навчити як можна більше жителів міста Миколаєва навикам оказання першої допомоги. Для чого? Щоб зробити наш міст більш безпечним для нас самих, для наших рідних, близьких, для дітей, для всіх окружаючих нас горожан. Тренінг розрахований на будь-яку вікову категорію. Навчитися надавати домедичну допомогу прийшла і школярка Мирослава. У вільний час дівчина займається у танцювальному колективі. Розповідає, буває, під час занять хтось травмується. Сьогодні Мирослава прийшла, аби дізнатися, як допомагати у цьому випадку і не тільки. Планую знати, як поступати з чоловіком, який подавився, чоловіком, у якого встановило серце, и остановить кровотечение. Я решила, что мне это необходимо, так как все-таки уже скоро вступаем в взрослую жизнь, это нужно каждому. А Сергій Марікуца працює в медичній сфері вже 10 років. З них 3 у складі бригади швидкої допомоги. Втім, сьогодні тут, аби розширити свої знання. Працюю непосредственно в цій сфері, оказую допомогу не кожен день. Но совершенствоваться, развиваться, думаю, должен каждый. Предела совершенства нет. Потому и пришел на этот тренинг по рекомендациям коллег. Одне заняття триває 6 годин, розподілене на теоретичну та практичну частину. Наступний тренінг відбудеться 16 грудня. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.